Ймовірна перемога Дональда Трампа. Давайте почнемо з новин за океану. На виборах у президенти США не означатиме поразку України у війні. Про це у статті для видання Foreign Affairs написав підполковник армії США у відставці Олександр Віндман. На думку експерта, повернення Дональда Трампа до Білого Дому може принаймні налаштувати Україну на підтримку своєї оборони. Перспективи нашої держави на вирішальний військовий успіх, ймовірно, зменшилися би, але крок, який Брюссель і Київ роблять сьогодні, можуть пом'якшити цей удар, зазначив пан Віндман.